Ці функції, які повинні виконувати управління житлово-комунального, управління архітектури і так далі, вони є ці функції. Їм є зобов'язання ці всі роботи робити. Єдине, що вони всі констатують, що в їх є окремих немає штатних одиць. Це означає, що ці всі функції, які зараз повинні виконуватися, тепер буде виконувати нова структура, на яку ми наберемо, скажімо, там 20 чи 30 чоловік. Нам наразі гроші не потрібні. Наразі потрібне ваше погодження. Ми згідно процедури і законодавства проводимо конкурс на керівника муніципальної варти. І потім за вашими, в тому числі, пропозиціями міський голова буде призначати керівника муніципальної варти.